З маленького деревця зелені Карпати. Під такою назвою пройде акція на Закарпатті у рамках всеукраїнського проєкту «Озеленення України. Мільйон дерев за 24 години». З великою радістю хочу повідомити, що 15-та область України підписала меморандум з проєктом «Озеленення України» по висадженню 1 мільйона дерев одночасно одного дня. Ця акція буде відбуватися 21 березня. Саме в цей день всі українці, які долучились до нашої акції, одночасно будуть висаджувати дерева на всій території України. Більшість закарпатських міст та сіл у суботу 21 березня також візьмуть участь у акції, аби потрапити до Книги рекордів Гіннеса. Це може бути дерево біля свого будинку, це може бути на присадибній ділянці, може бути в парку, сквері чи в лісі. Суть акції в тому, щоб саме в цей день привернути увагу громадськості до того, що потрібно слідкувати за відновленням екосистеми. І крім того, не просто посадити це дерево, а взяти на себе відповідальність за нього на майбутні роки. Акція триватиме протягом місяця, адже клімат краю неоднорідний, тож висаджування дерев залежатиме від температури повітря в окремих регіонах. Майже у всіх районах у нас є координатори, є відповідальні від органів в райдержадміністраціях, є відповідальні в лісництвах, які знають про те, що цю акцію. І, власне, вже в кожному районі будуть визначатися, на яких місцях будуть здійснюватися посадки, який це буде сорт дерев, якій кількості. Тобто це вже, власне, буде здійснюватися на місцях. Але наше завдання в загальному потім скоординувати ці всі дії і підрахувати кількість дерев, кількість висадженого матеріалу для того, щоб створити цю колективну історію успіху. Маємо робочу групу, у нас входить в робочу групу 9 чоловік. У нас є 20 державних підприємств лісового господарства. Тому ми на даному етапі будемо ще узгоджувати, ще в нас немає наявності, тому що нам тут видно, що була якась локація. Ми проводимо дорожню карту. Найближчим часом ви будете бачити на нашій мапі Закарпаття, де що, яким було. Меморандум про взаєморозуміння підписали 11 березня у Малому залі Закарпатської ОДА. Представники Книги рекордів України – це Оклаб Юкрейн, Закарпатське ОУЛМГ, Закарпатської ОДА і обласної ради, Ужгородської міськради, УЖНУ, кілька ОТГ та громадських організацій. Далі спільно скоординують подальші дії щодо озеленення, відкриття нових парків, відновлення екосистеми краю, а також підвищення екологічної свідомості закарпатців.